Водохреща – один з 12 найбільших християнських свят різдвяно-новорічного циклу. Цього дня Іван Хреститель охрестив у річці Йордан Ісуса Христа. І після цього сталося Богоявлення. Під час обряду на землю з небес зійшов Святий Дух у формі голуба і вказав, що Ісус – це Син Божий. Свято Водохрещення вбрало у себе багато язичних і християнських обрядів. Центральне місце серед них займало обряди, пов'язані з водою. Багато українців дотримуються традиції купатися в ополонці на Водохрещу. Зараз ви бачите кадри з архівів минулого року. Цього року з урахуванням неадекватних військових дій рашистів у більшості міст, особливо якщо річка знаходиться за містом чи селищем, поширена в Україні традиція купання в ополонці на хрещення не проводилась. Вранці відбулася церковна служба, в процесі якої священнослужителі освячували воду. Ми приходимо до наших храмів, приносимо воду як символ життя. І згадуємо найперше ту величну подію хрещення Спасителя. Але через хрещення Спасителя також сьогоднішнє свято дає нам можливість поглянути у своє життя. І кожен із нас також у певний період свого життя, в більшості це, напевно, в дитячий період, ми отримали оце велике таїнство, таїнство хрещення. Сьогодні свято Водохреща ми переживаємо в складних і важких моментах для нашої держави, для наших родин, для нашого Славутича. Цей рік, який ми пережили, попередній, був надзвичайно складним для нашого міста, для наших родин. Ми пережили блокаду, ми героїчно відбивалися від ворога, який хотів захопити наше місто. Ми пережили ті короткі, але складні дні окупації. Ми пригадуємо собі, наскільки оця цінність води є важливою. Коли ми всі були десь налякані, коли її не було в наших домівках, і ми десь планували і думали, як це забезпечити свої сім'ї і своїх рідних водою та хлібом. На жаль, сьогодні і далі триває війна. І ми сьогодні схиляємо найперше голови перед тими, хто віддав своє життя, щоб ми сьогодні тут, навіть під ці звуки тривог, могли прийти до храму, посвятити воду і взяти її до своїх домівок, окропити нею своїх домівок, причащитися нею, як ми молимося сьогодні у цих молитвах на освячення води. Сьогодні молимося і просимо про визволення наших полонених, бо наше місто сьогодні, напевно, одне з найбільших має ту велику кількість полонених, військових, наших воїнів, гвардійців, а також військових територіальної оборони, які були взяті в полон під час захисту нашого міста. Ми сьогодні молимося, віримо і чекаємо на їхнє повернення. Сьогодні маємо стати підтримкою тим, кому є важко. Сьогодні маємо ділитися тою водохресною, йорданською водою з переселенцями, з тими, хто втратив рідних, з тими, хто втратив помешкання, майно, і сьогодні знайшов прихисток для себе і своїх рідних тут, у нашому Славутичі. Всім Божого благословення, всіх вітаю з цим святом, Богоявлення Господнього, нехай через окроплення цієї освяченої води зійде благословення на кожну із вас, на ваші родини, на ваших рідних, на ваших близьких і на весь наш багатостраждальний український народ. Христос хрещається в ріці Йордані. Церковна служба проходила у Славутичі у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч». Христос хрещається в ріці і свято Ілінському храмі. І освяті воду сію, і дашті їй благодаті збавлення, благословення Йорданову, сотворію нетлення істочник, освящення дар, гріхов розрішення, недугов исцеления. Христос крещается, свято витающий вас. Христос крещается в Йордане реке. Витаем вас. Христос крещается в Йордане реке. Витаю вас. Свято витающий вас. Христос крещается в Йордане реке.
Богоявленська вода взагалі дуже цілюча. Нею окроплюють усі домові будинки і весь будинковий скот, бо ця вода береже від злих сил. Після освячення та богослужінь воду набирають додому, бо вона мала цілющу силу, яку зберігала цілий рік, аж до нового водохреща.